Економія на комунальних платіжках. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків цьогоріч візьме кредити, аби утеплити фасади та замінити вікна будівель на вулиці Стрийській. Такі заходи дозволять мешканцям суттєво зекономити на комунальних послугах. ОСББ, що на вулиці Стрийській, бере і реалізовує кредити із відшкодуванням від держави та міста, аби допомогти мешканцям будинку заощаджувати енергію. У 2015 році об'єднання співвласників багатоквартирних будинків встановили нові пластикові вікна, а вже у 2016-му утеплили фасад. По цих двох теплих кредитах нам прийшло відшкодування з програми міста і від державної програми в межах до 70%. Тобто, якщо цей будинок взяв кредит 1 050 711 000, нам було відшкодовано по двох програмах. Валентина живе в оновленому будинку. Жінка була проти змін, тим паче через кредитування, бо ж боялася, що тоді тарифи на комуналку збільшаться. Валентина каже, зараз у квартирі стало значно тепліше, а енергії на обігрів помешкання витрачають менше. Я дуже задоволена, ціни, якщо мається на увазі квартплата, то я відчула, вони нижчі були, тобто тепло є, нам економили електроенергію, так що я задоволена, тільки задоволена. Більшу частину кредиту вже виплатили. З державного бюджету на відшкодування виділили 396 тисяч гривень, а із міського – 315 тисяч. Згідно нашої ухвали програми «Теплий дім», ми відшкодовуємо 30% від тіла даного кредиту. Єдиний нюанс, що на даний час обмеження – це до 400 тисяч відшкодування на один кредитний договір. Кредит узяли на 10 років. Решту коштів виплачуватимуть за рахунок заощаджування теплоенергії. Наталя Галецька, Дмитро Кривенко. Правда тут.